За адресою Героїв Круть-7 від самого ранку тривають роботи. Тут оновлюють освітлення. Катерина мешкає у цьому будинку вже не один рік. Жінка зауважує, нове світло вкрай необхідне. Для дітей, для пенсіонерів. Ну, в нас діти можуть гуляти в 11. Спасибо за те, що внимання, що нам обратили, що все обновляти. Забор нам поставили, спасибо теж. А світ, що менше буде тут банди. Щодня тут проводять роботи троє електриків. Розповідають, роботи багато. Заміна центральних стояковых проводов, ремонт щитової і заміна освітлення вуличного, а також під'їзного. Заміна електрики – питання не лише естетики, а й безпеки. Проводка устарела, ну, ще від постройки, все це, ну, тим більше. Мені воно не витримує просто цих нагрузок. Проводка стара, ну, грають нулі, і, звісно, проблеми починаються з технікою і виникають пожежі. А на вулиці Академіка Чекмарьова, 7 замінюють трубопроводи системи опалення на горищі. Через зношені труби тут регулярно затоплювала квартири мешканців. Ми міняємо повністю весь трубопровод, труби монтуємо поліпропиленові, встановлюємо запорну арматуру та утеплюємо труби. Труби ці дуже стійкі до корозії, вони легко монтуються, буде перекриватися кожен стояк окремо. В опалювальний сезон це дуже зручно. Роботи мають завершити протягом 5 днів. Спочатку демонтаж проводимо. Потім, звісно, закріпляємо трубу і починаємо паяти, варимо різьби. Усього замінять 240 метрів комунікацій.